Якщо в нас буде мечеть, у нас буде збільшуватися постійно приплив мусульман, оскільки це занадто фанатична і агресивна релігія. Я в якійсь мірі побоююся, що в нас буде в нас можуть виникти якісь непорозуміння з ними. Колиска православ'я – це Україна, це Київська Русь була. Ну тому розмовляти про десь, ну, мечеть, ну, є от осередки там в цьому, в Криму є мечеті. Ну, хай туди скупчуються, їздять. От моя позиція така. Якщо громада вимагає, мабуть, що потрібно. Чи Хмельницький не хоче вам читати? Чому? Поясніть. Бо то євреї, а нам вони не нужні. Ні, євреї, бо це проти Христа. А ми православна віра. У нас вистачає своїх церков, костьолів. Люди хай туди ходять. Я 39 років живу в Хмельницькій. Я є представник мусульманської віри. В будь-якій державі є свобода віри, свобода совісті, свобода громадянства. Я є громадянин України. Я хочу чути себе українським громадянином настоящої України. Ви чуєте, що твориться? Я не боюся того, абсолютно. Я живу, жив і буду жити. І я живу в Україні. І мені не, я думаю, що ніхто не заборонить це все. І ми будемо будувати мечеть і будемо молитися Богу. От і все. І я поважаю Ісуса Христа і Мойсея, і Магомета.